а хор співав. І захопившись хором, на диригента й не дивився зал. А він, сивоголовий, з серцем хворим, поблід, врочистий творячи хорал. Із залу було видно тільки спину і чуйних рук ласкаво-владний змах. Був диригент блідий, та безупину свій кожний жест озвучував, як мах. Мов сам витягував найвищу ноту, мов сам народжував цей кожний звук. А зал не бачив і росинок поту на зблідлому чолі й тремтіння рук. Це бачив хор. Та мусили хористи, тривозі не піддавшись, як бійці, всі зберігати темпи і регістри. І дехто навіть усміх на лиці. А далі все, як і бував в концерті. І оплески, і квіти, і замить він знов змахне руками і в безсмертя на білих крилах пісні полетить.